В усіх районах Харківської області є центри надання адміністративних послуг, установи, які відкриті для зручності та прозорості оформлення документів та довідок. Далі – Анна Почапська. Реєстрація онлайн, електронна черга, видача важливих довідок за декілька хвилин та відсутність корупції. Все це – центри з надання адміністративних послуг. Такі досягнення стали спільною роботою обласної влади та міжнародних партнерів. Мережа ЦНАПів на сьогодні зростає. Відкриття відремонтованого Ізюмського міського ЦНАПу відбудеться вже за місяць. Також невдовзі запрацює ЦНАП Старосалтівської об'єднаної громади. Центр надання адміністративних послуг Мерефянської ОТГ відкриють наприкінці наступного року. У Вовчанську такий заклад з'явиться також протягом 2019 року. Майже у всіх ЦНАПах можна оформити ID-картку. Це паспорт громадянина України та паспорт для виїзду за кордон. Особливо про це нагадують тим, кому виповнилося 14 років. Необхідність у місячний строк після досягнення 14 років звернутися або до територіального підрозділу Державної міграційної служби, або до ЦНАПу, який забезпечує послугу з оформлення ID-карток. За отриманням цієї послуги для громадян, яким виповнилося 14 років, ця послуга є безкоштовною. Саме ЦНАПи стали рішучим важелем у боротьбі з корупцією при отриманні важливих документів українцями. Звичайна довідка про склад родини відтепер не займатиме багато часу, говорять чиновники. Харківська область демонструє потужну співпрацю в прозорості роботи адмінцентрів з міжнародними донорами. Голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Олександрівна Світлична зараз знаходиться у Римі на форумі ID-Law, міжнародної організації розвитку права. Саме з цією організацією на протязі майже 2,5 останніх років Харківська область демонструє досить активну співпрацю. При цьому губернатор запевняє, що на форумі у Римі досягнуті домовленості і на подальшу співпрацю. Ми презентували ті напрацювання, які вже реалізовані. Це спільна робота у системі Прозоро, це надання адміністративних соціальних послуг і спрощення їх надання. І яскравим прикладом є центр адміністративних і соціальних послуг, регіональний центр, який відкрито на Харківщині. Харківщина на особливому рахунку, тому вважаємо, що це факт довіри і бажання співпрацювати і надалі з Харківської області. До речі, під час форуму міжнародні партнери зазначили, що саме регіональний центр надання адміністративних і соціальних послуг, який побудовано у Харкові, є найефективнішим. Саме такі центри мають з'явитися у подальшому по всій Європі. При відкритті центрів адмінпослуг спеціалісти ID-Law допомагали запровадити систему, відпрацювати швидкість та незалежність видачі довідок та вдосконалити технологічну складову. Тому на сьогодні Харківщина є лідером у роботі ЦНАПів в Україні. Анна Почапська, Євген Сіріков. Вечірні новини.